випити – це більше не є вироком для українців. У цьому запевняє виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун. На своїй сторінці у Фейсбуці вона повідомила, що велика партія ліків від цієї недуги вже спрямована в регіони. Найбільша партія препаратів проти гепатиту С вирушила в регіони. Це означає, що ще 7 тисяч пацієнтів отримають безоплатне інноваційне лікування та зможуть одужати. Надходження цих ліків на Прикарпатті наразі ще очікують. Медики розповідають, лікування гепатиту дороговартісне, а забезпечити безоплатними медикаментами всіх пацієнтів не можуть. В області діє регіональна програма, однак її недостатньо. На обліку в інфекційній лікарні 1000 осіб з гепатитом Б і 1700 з гепатитом С. А за державною програмою останніми роками отримують мінімальну кількість доз. За 17 рік ми в цьому році отримали 11 курсів, а на всю область, ви прекрасно розумієте, що це практично є ніщо. І за 18 рік нам повинні тільки привезти одну частину, бо складається лікування з двох препаратів. Один препарат привезли, а другий ще чекаємо, коли вони довезуть. Це повинно бути 20 курсів такого лікування. Для того, щоб вилікувати гепатит, це важливо вчасно виявити недугу, адже чимало пацієнтів навіть не підозрюють, що є носіями вірусу. А все тому, що на початкових стадіях практично відсутні симптоми недуги. Людина інфікується, не знає, що вона інфікована, живе довгі роки, і тоді вже, коли є суттєві уражені печінки, тоді вже це видно на біохімічному аналізі, як ми говорили, крові, і тоді вже людина взнає. Тобто це 85% людей відразу перебувають в хронічній стадії. Лікарі відзначають, у межах реформи галузі охорони здоров'я медзаклади з часом отримають безкоштовні експрес-тести на гепатит С, і тоді пацієнт зможе пройти його у свого сімейного лікаря. Наразі такі тести можна придбати в аптеці або ж здати аналізи в поліклініці чи лабораторії. Ольга Рега, Віталій Магалаті, телеканал 402.